Учні тернопільських шкіл взяли участь у конкурсі творчих есе «Права дитини у моєму місті». Серед 18 робіт обрали 3 найкращих. Організатори зазначають, що кожна робота відзначалась розумінням проблеми і, що головне, пошуком її вирішення. Самі ж учні кажуть, що порушення прав дітей – серйозна проблема, котра потребує вирішення на всеукраїнському рівні. Та мало хто сподівається, що цим займатимуться. Найбільше я старалась зачепити тему саме про те, чи дотримується держава охорони прав дитини. Тобто це дуже важливе право, оскільки насправді наші діти зараз в нашій країні дуже сильно страждають від недотримання їхніх прав. Вони їх не знають, це по-перше, по-друге, ніхто їм цього не розповість, і дуже важливо знати кожній дитині свої права, брати участь в таких конкурсах і писати про це. Я думаю, що це залишиться в маленьких кругах, оскільки все-таки держава, можливо, не так переймається цими правами дитини, хоча хочеться, щоб вона переймалась більше. До слова, переможці конкурсу пропонують створити школу для батьків, адже саме від них найчастіше страждають малолітні, а також посилити контроль інституцій, які повинні забезпечити дотримання прав і свобод дітей. Та основне, кажуть діти, не слід боятися відстоювати свої права.